Вітаємо усіх, хто розпочинає ранок разом із телеканалом «Поділля Центр» на часі новини. У студії Надія Драганчук. Дарувати корм для тварин замість квітів попросили гостей свого весілля хмельничани Олександр та Юлія Томич. Розповідають, так вирішили допомогти місцевому притулку для собак «Врятуй життя». Підтримали таку ініціативу і 60 гостей, запрошених на свято. Про задум та результати такого хмельницького весілля – далі у сюжеті. Олександр та Юлія Томич навідалися у хмельницький притулок «Врятуй життя» з подарунками. Для тутешніх собак принесли харчі, крупи та м'ясні обрізки, а напередодні передали сюди корм. Його молодому подружжю на весілля, яке святкували 28 квітня, гості дарували замість квітів. За словами Олександра та Юлії, інакшого варіанту з подарунками не обговорювали. Я не одну собаку спас від загибелі. Тому знаю, як тяжко їх лікувати, як тяжко їх, так скажем, тут утримувати, тому що держава гроші не виділяє, ніякої помічі немає. Ми вирішили з Олександром проявити таку ініціативу, і на запрошеннях ми написали, щоб нам гості замість квітів приносили подарунки – корм для тваринок. Олена Цой була свідком на весіллі Томичів. Каже, такої ідеї з подарунками ще не зустрічала. І додає, була вражена активністю гостей свята. Загалом на весіллі назбирали 50 кілограмів корму для собак. Це перший наш такий досвід. Ми ніколи не зустрічали таких ініціатив. І це дуже-дуже приємно, що всі підтримали, всі везли із Києва, із Хмельницька, із Чернігівщини. Взагалі, кількістю ми були дуже вражені. Працівниця хмельницького притулку для собак Марина Бублієнко каже, подарунку від сім'ї Олександра та Юлії тут раді. І додає, завдяки такій допомозі вдається утримувати тут 4 лапи без хатьок. Тільки допомога, більше ніяк. Люди допомагають, привозять, бо самі ми не впораємося. Це дуже важко. У мене на один раз, щоб їх погодувати, йде 2 мішки корму. А щоб зварити кашу, а ми її варимо щодня, то мені потрібно 2 відра крупи і кілограмів 6-7 чогось м'ясного. Наразі у притулку «Врятуй життя» перебуває 70 собак. Надія Драганчук, Юрій Чорний, новини «Поділля Центр». Грандфест «Кам'янець. Весна-2018» стартує 5 травня у місті Нацсмотрича. Як розповіла директор департаменту гуманітарної політики Кам'янець-Подільської міської ради Альона Кузема, такий мистецький фестиваль у місті організовують 4-й рік поспіль. Цього разу участь у ньому візьмуть діти із 16 областей України, а це близько 1000 учасників, каже Альона Кузема. Вони змагатимуться у кількох номінаціях – це хореографія, вокал, інструментальне мистецтво, а також образотворче та циркове мистецтво. У журі цьогорічного всеукраїнського фестивалю конкурсу будуть хореограф Сергій Костецький та режисер-постановник шоу «Вартові мрій» Євген Кот. 5 травня відбудеться прослуховування, конкурсна програма. І також 5 травня будуть проходити майстер-класи членів журі. У складі членів журі у нас Сергій Костецький та Євгеній Кот. А вже 6 травня відбудеться флешмоб і відбудеться великий гала-концерт на центральній площі Старого міста. До новин спорту. 6 подільських спортсменів, які у складі української збірної виступили на чемпіонаті світу з бойового самбо, повернулися додому з медалями. Про це повідомив віце-президент Федерації бойового самбо України Олександр Марчук. Самбісти зі змагань привезли 6 комплектів нагород – 3 золота, 1 срібло і 2 бронзових медалі. Як розповів Олександр Марчук, змагання відбулися у Литві. Участь у чемпіонаті світу з бойового самбо взяли 250 спортсменів із 15 країн. За підсумками змагань, збірна України зайняла 1-е загальнокомандне місце. 2-ми стали спортсмени із Литви, на 3-му місці – збірна Латвії. Наразі це все, що встигаємо вам повідомити. Ще більше новин на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. І стежте за нашими наступними ефірами. Побачимось!